У Кривому Розі проходить другий етап чемпіонату України з гри «Що, де, коли» та за сумісництвом другий етап обласного турніру інтелектуалів. За статус найрозумніших змагаються 16 кращих команд міста серед школярів. Старших школьників 8 наших команд входять в десятку сильніших по Дніпропетровській області. Із 11 учасників. То есть наш город очень серьезно заявлен и во всеукраинском турнире. Во всеукраинском турнире вот наши 16 команд – это единственный город, который представил такое количество команд. Что касается качества, 5 команд младших школьников входят в десятку, опять-таки, сильнейших по Дніпропетровській області. Одна з криворізьких команд 10-11-класників входить до 20 кращих в країні. І сьогодні Таранта готова до будь-яких несподіванок. Це колектив нас із нашого класу. Готуємося, ми збираємося там після років, коли є якісь окна, заміни там всім класом. Всі грають хорошо, вон, збираємося у нашого тренера в кабінеті і готуємося. Мы чисто в удовольствие играем. И получается так, что отстаиваем честь школы на таких вот конкурсах. Ну, мы даже не думали, что дойдем до областного аж. Шли играть на район, играем вообще в первый раз. Соперников своих не знаем, мы особо как-то никого не боимся. Мы просто уверены в себе и как бы хотим выиграть. Тож найрозумніший і найкмітливіший вирішуватимуть паралельно арбітражні колегії всеукраїнська та обласна. Право взяти участь у грі «Що, де, коли» під егідою Ліги українських клубів матиме команда-переможниця всеукраїнського турніру. Але кожен із них вже переміг у ефективності свого дозвілля. Розминка мозкових звивин проходить успішно. Юлія Стахарська, Олексій Правицький, програма «Місто».